Ми глибоко переконані, що сильна громада – це сильна держава. Основні пріоритети роботи парламенту з питань децентралізації окреслив минулого тижня і голова Верховної Ради. Це підтримка об'єднаних територіальних громад, підвищення спроможності органів місцевого самоврядування і розвиток місцевої демократії. Саме розвиток демократії є запорукою розвитку держави та реформи децентралізації. Партисипативна демократія, тобто демократія участі, має стати діалогом влади та громадян з усіх важливих питань. Ще торік народні депутати від Народного фронту виступили співавторами дуже важливих законопроєктів про всеукраїнський референдум номер 2145А, про місцевий референдум 2145А2, про місцеві ініціативи 2296А, про громадські слухання 2295А, про публічний контроль 2297А. Також підтримали ідею оновлення законів про органи самоорганізації населення та про загальні збори громадян. Констатуємо, що правове визнання прямих форм демократії в українському законодавстві не означає їхню ефективність. І наша задача як парламентарів – створити такі нові форми, які б забезпечили ефективність, незабюрократизованість механізмів суспільного діалогу. Повсюдність прав, форм прямої демократії, можливість ведення суспільного діалогу, створення запобіжників до зловживання таким правом – наша важлива задача. Звертаю вашу увагу, що Народний фронт підтримує суспільний діалог щодо основних задач і стратегічних напрямків розвитку нашої держави. Ми підтримуємо Конституцію України і зміни і щодо судоустрою, і щодо децентралізації. Але також виступаємо і щодо суспільного діалогу, щодо нової, оновленої Конституції України. І саме заради того, щоб такий діалог був дієвим, звертаємось до наших колег народних депутатів щодо створення нових правил, нових форм прямої демократії, які б забезпечили ефективний такий суспільний діалог. Закликаємо до роботи над законопроектом про всеукраїнський референдум і над законопроектами, які я озвучила, щодо інших форм прямої демократії. Ще раз підкреслюю, сильна громада, сильна держава. До діалогу, не треба його боятися. Дякую.